Вітаю, друзі. Знаєте, Верховна Рада останнім часом вона дивує все більше і більше. Якась безглуздість або безуглість. Я не знаю, чесно, як це назвати, але те, що роблять слуги під керуванням Офісу Президента і при допомозі говорячої голови на ім'я Руслан Стефанчук, мене відверто дивує. Навіть вже не дивує, а шокує. Ну, наприклад, закон, який дозволяє конфіскувати землю, 100% порушує Конституцію, а окрім того створює корупціогенні маркери. Ну, я хочу запитати, навіщо тоді приймали? А хоча корупціогенні маркери, це багато про що говорить. А також поговоримо про корупцію, поговоримо про Римський статут, поговоримо про все інше. Говорити ми будемо сьогодні з людиною, якраз дуже добре розбирається з тим, що відбувається всередині Верховної Ради. Екс-спікер Верховної Ради, народний депутат України Дмитро Разумков. Пане Дмитро, вітаю. Вітаю. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, що це за закон, який дозволяє на території... От мені дуже сподобалось, це тільки на Закарпатті можна буде конфіскувати будь-яку землю і, до речі, прикриваючись виключно патріотичними гаслами, це все в ім'я оборонного комплексу України, це все для заради перемоги. Тому що от в мене відчуття, що зараз до Закарпатської ОДА буде дві черги. Перші будуть нести гроші, щоб в них не конфіскували землю. Інші будуть нести гроші, щоб якраз конфіскували в тих, яких вони кажуть. Що відбувається? Дивіться, по-перше, це не закон, а беззаконні. По-друге, те, що проголосувала Верховна Рада, потім за голову бралися навіть слуги. Причому є там притомні слуги, які виступали сьогодні, в тому числі в залі, казали, що бігали по залу і казали, що за це голосувати не можна. Є інші слуги, непритомні, їх, на жаль, багато. Тому що до деяких я підходив, навіть до голів комітетів, і кажу, ви ж за це проголосували. Ой, цього не було в першому читанні. Я кажу, було, я про це виступав з трибуни. І казав, що там саме така ситуація, яка є. А ви за це проголосували. Про що йде мова? Вони під гарними гаслами про інфраструктуру, це заніс Кабмін, з подачі Фьодорова, з подачі Держспецзв'язку. Вони прийняли рішення, що зараз без будь-якого рішення суду, за рішенням військової адміністрації, можна конфісковувати вашу землю і об'єкти нерухомості. Просто прийти і, м'яко кажучи, корупційний голова обласної військової адміністрації, а я хотів вам всім нагадати, що це ставленик офісу і президента, тому що її призначає президент за погодженням з Кабміном, але президент, ніхто інший, Володимир Васильович Зеленський. Вони будуть забирати ваше майно, а весь цинізм в тому, що ви навіть в суд не можете звернутись. Ви, якщо звернетесь в суд, то суд вам відмовить в цьому. І розглядати ваше питання не буде до кінця війни, якщо не помиляюсь, там 2 роки після завершення воєнного стану. За цей час вашу землю, ваші об'єкти розберуть по запчастинам і, в принципі, або щось будують, якийсь маєток для того ж голови військової адміністрації, або, можливо, для представника Офісу Президента. Потім ще узаконять якимось чином, і ви з нею попрощаєтесь. Це такого немає навіть в Рашці. Тобто навіть у країни-агресора такого безглуздя немає. Якщо ми говоримо про європейські держави, там взагалі такого немає. Вони в них на голову не налазять. Але сьогодні за це проголосували, віддали 228, якщо не помиляюсь, голосів. Абсолютне сходство. А здебільшого це голосувала «Слуга народу», які фракції, які є сателітами, на жаль, якщо не помиляюсь, частина ПЗЖ голосувала, хто ще голосував. Ті групи, коли які входили до ПЗЖ, Довіра, якщо не помиляюсь, також голосувала. Але це можна буде перепровірити. Я не дивився, якщо чесно, детально по результатам голосування. Продавали це, як чергове, президент сказав за це проголосувати. Зараз, виходячи з тієї публічної історії, яка виникла, я сподіваюся, що все ж таки тиск з боку суспільства, з боку людей призведе до того, що президент це заветує і вимушений буде відправити це назад. Але подивимось, тому що такого, як кажуть, взгляд тупой нерішительний, те, що відбувається сьогодні у владі, не було ніколи. Ну просто відверто такого не було. Зараз це жаруть в один рот і як в останній день. Але почекайте, давайте розберемось. Почекайте, ви сказали ту фразу, що якщо піду в суд, то в суд то не прийму. Підете. У мене ж є законне право піти в суд. Немає.
Це в законі прописали обмеження звертатися до суду? Так. Немає. У вас не чекайте, але це того... право кожного громадянина. Це закон України. Це Конституція. Це так. Навіть не закон. Це Конституція. Вищий закон України. А що відбувається? Але вищий закон України і Конституція ні президенту як гаранту Конституції, ні уряду як частини цієї держави, яка має жити по Конституції, ні монобільшості разом зі Стефанчуком, в якого ключове питання – це питання часу, з яким він дуже хотів потрапити в історію. А все інше їх не цікавить. Тому в законі чітко прописано, що ви не зможете звернутися до суду. У вас заберуть ваше майно по бістанділу. Почекайте, є Конституція, є стаття 13, стаття 55, стаття 95. Ну, не може бути пряме порушення Конституції законом, навіть якщо це закон прийнятий слугами. Можливо. Тому що 13 стаття, про яку ви згадали, вона суперечить цьому закону. Що будуть робити вони? Вони будуть віджимати майно, ну так як це робили рекетири в 90-х роках. Потім будуть давати команду через підконтрольні Офісу Президента інституції, судам, щоб вони не поверталися до статті 13 Конституції, йшли в рамках цього закону. І майно, яке у вас просто відібрали, вкрали, давайте називати речі своїми іменами, ви не зможете повернути, навіть в рамках суду. Тому що вони сьогодні в цьому законі, який був проголосований, заклали прямі норми, які дозволяють забрати ваше майно без будь-яких пояснень і будь-яких механізмів боротьби з вашого боку. Ось якось так. Скажіть, будь ласка, а хтось дивився взагалі висновки науково-експертного управління? Тому що, ну я ж розумію, що це протирічить Конституції. Архітектура закону виписана так. Ну я коли мені розповідали, я сміявся відверто. Кажу, це ніхто не проголосує. І коли проголосували, в мене запитання, як таке могло бути? Взагалі? Вони не читали. Ну ще раз повторюю. Це їм команду жарт, дали коли, все вперед. Але голова комітету сидить сьогодні в залі. Я кажу, ти нащо за це, вибачте, навіщо ви за це проголосували? Так цього ж не було, я цього не бачу. Я кажу, ну так ти ж читати вмієш там літери, букви, все. Ти ж маєш розуміти, за що ви голосуєте? Там в першому читанні цього не було. Я кажу, було. Ви за це проголосували. І ми про це казали. Так, ну тебе ж не слухають. Я кажу, ну це велика проблема, що мене не слухають. Що ви слухаєте Стефанчука і потім голосуєте за час. А от, що ви слухаєте президента, який... лобіюють закони, які протирічать Конституції. Що ви слухаєте Шмигаля, якого ніхто взагалі не слухає. Що ви слухаєте Фьодорова, який лобіював цей законопроєкт, це їх законопроєкт. Ви слухаєте не тих. Ви слухаєте тих, кого просто шкідливо слухати, тому що це призводить до катастрофічних наслідків для нашої з вами держави. Але ви їх слухаєте. І тиснете зелено, а потім сидите і пам'ятаєте, як в тому скічкомі. Ой, хто це наробив? Це я ще раз повторю, колись до мене підходить колега зі слуги, каже, боже, за яке ж, вибачте, не ефірний сленг, лайно ми голосуємо. Я кажу, ти не розумієш, скільки мені вартувало сил і зусиль для того, щоб воно не потрапляло в стіни Верховної Ради, і ви за це не голосували. А зараз ви це голосуєте, як зайчики, тиснучи зелене. От і все. Тому те, що ми з вами сьогодні бачимо, це достатньо критична історія для існування держави, тому що порушуються основоположні історії про і засади демократичної країни. Я ще раз повторю, це не просто слова, це не для того, щоб більше подивилися наш ефір. Такого немає навіть в країні ворогу, в Російській Федерації. Навіть вони до цього не додумалися, але додумались наші. Тому що іноді здається, що вони хочуть в безглуздостях і беззаконні обігнати навіть Рашку. Все. О, якщо це все, то в мене здається, це все наші конституції. Гаразд, але дивіться, ну навіть неозброєним оком можна зрозуміти, що це створює корупційні ризики. А мені здається, що корупції в Україні і так забагато. Чого б тільки варті останні ці скандали з складовищем військовим, з Охматдітом. До речі, а депутати взагалі переймаються цим питанням? От кладовище і Охматдіт, чи це тиша, і це не цікаво, це інше. Ну, дивіться,
Знаєте, в чому наша проблема? Я дозволю, якщо можна, з вами трошки подискутувати. В нас так беруть. Депутати цим переймаються. Є депутати, які адекватні, які розумні, які цим переймаються, а є, які займають позицію, їх, на жаль, більша частина, які займають позицію страуса, засунувши голову в пісок і роблячи вигляд, що нічого не відбувається. Знаєте, якщо я не бачу проблеми, значить її просто немає. А це не так. Ви зараз пригадали історію з Ахмадєтом, але насправді в нас декілька кейсів, які сьогодні от просто знаходяться на поверхні, про які, можливо, сьогодні варто було поговорити. Перше, це Ахмадєт. Коли я був, і мої колеги з розумної політики були там, багато інших, до речі, народних депутатів було там, коли прилетіла ракета. І багато було людей, простих киян, навіть не киян, які приїхали з інших областей, які привозили продукти, які привозили їжу, які привозили медикаменти, людей. Тому що уряд, Офіс президента і частину влади назвати людьми сьогодні просто неможливо. Та туди не зміг з'явитися ні Стефанчук, ну важко йому, мабуть, було піднятися туди. Туди не зміг з'явитися прем'єр, туди не приїхав президент. Але вони змогли дуже швидко звернутися до суспільства з тим, що давайте збирати по останній копієчки для того, щоб відновити Ахмадєт. Причому, що держава туди машини води не передала. Просто от лише почали там займатися керуванням, розповідати, як треба жити. Хочеться подякувати медикам, хочеться подякувати простим українцям, хочеться окремо подякувати ДСНСникам, які там працювали на жарі, не зупиняючись, поліції, тим, хто там був, і ті, хто дійсно працював, а не робив вигляд, як це робиться в Офісі президента або в керівництві Верховної Ради. І в Кабміні в тому числі. Було декілька міністрів, був Ляшко, був Клименко, і все. Прем'єр не знайшов собі сил або вільного часу від відпочинку поїхати туди. А потім, коли українці знову по 5 гривень зібрали кошти на відновлення Ахмадєда, вони вирішили їх розпиляти. Вони туди дали свою контору. І це не контора, пов'язана з самим Ахмадєтом. Це контора, яку дали, як розповідають в оточенні того ж самого Ахмадєта, що це дали з Офісу. Тому що, ну як це, такі мільйони пройдуть повз кишеню тих великих реформаторів, які засідають на Банковій і на Грушевського? Ні, треба ще тут попіляти. Тобто, взагалі у людей немає нічого святого. Вони заробляють як на дитячих лікарнях, так і на наших загиблих захисниках. Тепер давайте перейдемо до другого кейсу, який просто в адекватному суспільстві на голову не налазить. Я зараз кажу про меморіальне кладовище для наших з вами захисників. Люди нас дивляться з вами розумні, адекватні. І якщо сказати, що на наступний день після тендеру, після оголошення тендеру, була зареєстрована компанія, яка прийняла в ньому участь, причому це була одна компанія, єдина компанія, яка прийшла на тендер. То ми з вами розуміємо, що цей тендер був створений під цю компанію. Хто ж, виходячи, буквально нещодавно було розслідування ваших колег і наших колег, журналістів, і не лише журналістів, які сказали про те, що це пов'язані з Офісом особистості, причому пов'язані в постійних корупційних історіях, той самий Біркадзе наближений і до Тимошенка, і до оточення президента, який і тут вирішив заробити. А тут мови не багато, не мало, йде про 1,4 мільярди гривень. 1,4 мільярда в державі, де кожна копійка сьогодні має бути на обліку, тому що вона, її просто зайвої немає. А далі в нас кейс з вами з Міністерством оборони, де в компанії, яка пов'язана з їх закупівлями, ловлять бухгалтера в машині 4,7 мільйони євро. Ну, скажіть, будь ласка, от багато людей, які їздять в машині з таким об'ємом і працюють на тендерах з Міністерством оборони? Думаю, ні. Я думаю, навіть більше того, я чесно скажу, я ніколи раніше в житті, я багато чого бачив, але багажник забитий євро я бачив в перший раз на цій фотографії. Він навіть не забитий був. Він, знаєте, таке враження, що вона кидала тільки сміття. Що там ті 4,7 мільйонів? Це взагалі не про що. Так просто накидали багажники, намагалися. Але кому? Кому їх везли? От цікаво.
Ну, мабуть, тому, хто покриває всі ці тендери, а покриває їх влада. Ну, давайте називати речі знову своїми іменами. Так само, як і везли 500 000 євро наближеному до Галущенка заступнику міністра, якого призначили з Офісу Президента. Я розумію, що потім СБУ мало написати папірець про те, що це виключно за сприяння Галущенка затримали заступника. А хто його привів? А хто його в ці теми завів? І сьогодні, вчора, верніше, в середу Верховна Рада мала заслухати Галущенка з цього приводу. Колеги поставили це питання на голосування, проголосували, і він мав сьогодні о 12-й прийти. Не прийшов. Не прийшов. Будь нормальна влада в стінах Верховної Ради, був би адекватний Стефанчук, були б адекватні представники монобільшості, вони б зареєстрували постанову про звільнення і відправили персонажа займатися чимось іншим. Я думаю, що таких схемщиків дуже корисно було б відправити на організацію якихось схем, ну, наприклад, в Нью-Йорку. Але не тому Нью-Йорку, який за океаном, а в тому Нью-Йорку, в якому йдуть дуже запеклі бої. Щоб він там продемонстрував, як він схеми будує. Фортифікації, до речі, гроші на які не передбачені в бюджеті, наприклад, для тої ж Харківської, Запорізької області на цей рік. От тут так от у нас, згідно тієї ж бюджетної декларації, яка занесена в стіни парламенту. І це лише дуже невелика вершина айсберга, яка покривається владою. Яка собі створює нові механізми для заробітку. Той законопроект, про який ми спочатку з вами говорили, це ж про те, що вони завтра будуть обілечувати і бізнес, і людей, приходячи і кажучи, дивись, будеш поводитись якось не так, ми в тебе заберемо твоє майно. І ти нам нічого не зробиш. Підеш до суду, а суд не може навіть прийняти цю справу до розгляду. Тому що ми прийняли такий закон. Ну це от сьогодні в стінах, вчора в стінах парламенту голосувалася постанова про ратифікацію угоди з Південною Кореєю. І глядячи на це все це, виникає таке враження, що ми голосуємо за якусь ратифікацію якихось угод з Південною Кореєю, а наша сьогоднішня влада намагається побудувати Північну Корею на теренах нашої з вами держави, на теренах України. Тому що те, що відбувається дуже часто, і те обмеження прав, які є, не пов'язане з війною, а пов'язане виключно з бажанням отримати владу. Додаткові механізми тиску. Так само, як і податки, які не мали бути підняті для українського суспільства, і в тому числі завдяки нашій роботі цього не відбулося на цьому тижні і не відбудеться. Але, тим не менш, незабаром вони знову до цього повернуться. Так само, як і в середу протягнули історію про все ж таки збільшення акцизу на паливо, не дивлячись на те, що Гетманцев просто збрехав в стінах Верховної Ради. А якщо не збрехав, то є учасником схем по лобіюванню інтересів російського скрапленого газу. Я думаю, що теж можна буде про це поговорити сьогодні. Але тим не менш, вони протягнули збільшення ціни на паливо, на бензин, на дизель, на скраплений газ, який українці сьогодні споживають більше, аніж це було раніше. Чому більше? Тому що та сама влада, замість того, щоб витратити гроші на правильні речі і на субсидування бізнесу, наприклад, на його кредитування, на забезпечення тих об'єктів критичної інфраструктури, які можна забезпечити і захистити, вона витратила на те, що просто не можна захистити, списавши мільярди гривень на ніщо. І таким чином давши можливість потім сказати, та це ж не ми, це ж рашисти вдарили, знищили це, а ми там таке набудували. Це ж не можна перевірити. Вони кажуть, ми щось набудували, а кошти полетіли в тартарари, або осіли на їх офшорних рахунках, або на їх, в їх біткоїнах, в холодних або гарячих кошельках. Ось ті реалії, в які ми сьогодні з вами живемо. От ви пам'ятаєте історію, коли Гетманцев розповідав про те, що скраплений газ, який торгується в Україні, він російський. Він російський. А, до речі, ми тоді розговорили з вами про це, Дмитро, і ви сказали, що ви запитаєте ще додатково якихось структур, ви отримуєте гарантовану відповідь.
Отримали? Я звернувся до цього розумника два рази, щоб він пояснив. Ну, він голова комітету. Хай дасть роз'яснення. Де російський газ? Тому що якщо цілий голова комітету дуже наближена до президента людина, прям людина, з якою президент, я не знаю, скоро обжене він, мабуть, Єрмака по довірі з боку президента, тому що все, що він не приносить по податкам, президент погоджує. Так от, така наближена до президента людина, якщо можна так сказати, говорить про те, що в нас торгуються російським газом. Я попросив, щоб він дав роз'яснення, де той російський газ береться, і чому він про це мовчав 2,5 роки, і яка, мабуть, його доля там в цьому російському газі. Ну, просто зрозуміти, в чому логіка. Не відповідає, мовчить, як риба об льод, тиша. Ми звернулися до РНБО, ми звернулися до СБУ. Ще не отримали відповіді, але отримали відповідь від Міністерства енергетики, де вони фактично прямим текстом написали, хочете, я можу вам це передати, що він бреше, що російського газу, скрапленого газу немає, що багато різних механізмів, які унеможливлюють його отримання. Тобто далі два варіанти. Або він вів в оману українське суспільство і народних депутатів, які проголосували за додаткові податки для простих українців, тому що буде збільшуватись ціна палива для них, або він має якесь відношення до цієї схеми і просто пробовтався. І там така схема, що про неї навіть в Міністерстві енергетики не знають. Або знають, але також, як і в кейсі заступника міністра, отримали хабаря і роблять вигляд, що цієї проблеми немає. Я думаю, що ми просто зобов'язані вивести їх тут на чисту воду, і щоб вони все ж таки рано чи пізно за це відповіли. Але, тим не менш, це треба дотискати, тому що це намагання просто нашкодити економіці нашої держави, не лише там простим українцям, які споживають це для того, щоб генератор працював, або для того, щоб машину заправити, а це б'є по в цілому всій економіці країни, по доставкам, по виробництву, по торгівлі, тому що сьогодні багато магазинів працювали і зараз же знову починають працювати на генераторах, тому що, ну, вибачте, світла немає, тому що держава не змогла забезпечити інфраструктуру, захистити її від ворога, але змогла списати мільярди гривень на нібито укріплення цієї інфраструктури. Після цього звільнили Кубракова, після цього звільнили Найєма і тиша. А що значить звільнили? Ота мільярди гривень, куди вони поділися? Кому вони їх занесли, з ким вони їх поділили, що далі відбулося? Дуже хотілося б на це почути відповіді. Але коли це покривається на найвищому рівні у всіх кабінетах, то я думаю, що і захищати ця кругова порука буде своїх максимально. Ви не відноситесь, я зараз не до вас, Бориславе, до людей, ви не відноситесь до їх своїх. В них є свій дуже обмежене коло з 5-6 менеджерів, які є своїми. Ні Україна, ні український народ для них своїми не були, не будуть і ніколи не стануть. Я вам більше скажу, я для них не тільки не свої, я чужий і, скоріш за все, я сприймаюсь як ворог. І не тільки тому, що я не один з 5-6 менеджерів, а ще й тому, що я є тою людиною, яка вказує постійно на факапи, корупції, кумовство, квартальство, непотизм та все інше, що повинно було закінчитись разом з кінцем епохи бідності, епохи брехні, епохи олігархату. Ну, щоб всі ті епохи, які повинні були закінчитися, вони чомусь залишились. До речі, коли кажуть, що прийде кінець епохи бідності, от тут я хочу сказати, що все ж таки Володимир Олександрович виконав. Частково, але виконав. Навіть можна порахувати тих людей, в яких прийшов кінець епохи бідності. Ну, наприклад, це заступник генпрокурора, це перший заступник голови ДБР, це голови двох департаментів СБУ, це міністр аграрки, заступник міністра енергетики. Насамперед, не так мало. Так, хотілося б, щоб таких людей було більше, значно більше. Але Володимир Олександрович працює в цьому напрямку, їх стане трохи більше, може на 5 людей, може на 6, але стане. Ми в це віримо. Або не віримо, а розуміємо. І тут додається ще хто. Наприклад, ті, хто будуть займатися кладовищем, побудовою військового кладовища. І це настільки цинічно. Я спілкувався останній тиждень, ну, мабуть, разів 10 вже з військовими, які кажуть,
ці потвори на нас хочуть заробляти? І всі розуміють, що там все розпилено, всі розуміють, що вже віддали своїм, розуміють, хто буде будувати. І це настільки, ну, ганебно, коли працювати будуть ті люди, які, по яких є справа в НАБУ, це одна історія. Але ці люди мають пряме відношення до великого крадівництва. Це Голі Кібіркадзе. І от в мене запитання. В офісі президента поклали дещо на репутацію взагалі, якщо вони навіть не реагують на розслідування? Бігус випустив величезне розслідування, де довів все і всіх, показав, як схема прокручена. І все одне, ніхто нічого не скасовує. То в мене запитання. Вони навіть на похованні героїв України хочуть заробляти? На всьому? А вас це дивує, дивлячись на те, що вони... Мене це бісить. Кажу відверто. І оце мене бісить. Бісить, але не дивує. Ні. Не дивує. І це страшно. Тому що це не перше і, на жаль, не останнє. Коли ти просто розумієш, от вже дно. От прям дно-дно. І знову знизу стукають. І кожен раз от вони вміють пробивати це дно. Вони дуже талановиті в цьому плані. Ви сказали щодо епохи бідності, те, що дуже невелика частина людей стала дійсно дуже багатими, це теж правда. Але замість епохи бідності сьогодні приходить епоха злиднів. Це вже інакший рівень, знаєте, інший левел, до якого довела сьогоднішня влада і хоче довести далі. Тому що, не дивлячись на те, що вони не змогли проголосувати на цьому тижні закон про податки, вони це будуть робити на наступному засіданні Верховної Ради, починаючи там з першого вівторка вересня, коли буде наступна сесія. Вони хочуть підняти ПДВ, вони хочуть підняти частину ще інших податків для того, щоб ви, коли приходили в магазин, ви сплачували більше. Вони хочуть підняти ПДВ на плюс 20%. Тобто зараз ПДВ складається, ПДВ це 20% від вартості товару, а буде 24%. Тобто плюс 20% до існуючої ставки. Це той рівень простих, знаєте, офіс простих рішень. Це вже про офіс президента. Простих, але абсолютно безглуздих і ідіотичних. Ну, але регулярних, це теж правда. Так само, як в середу проголосували, нарешті проголосували геніальний законопроект Стефанчука про час. Ну, він дуже хотів війти в історію, він в неї вляпався. А і там колеги заблокували цей закон, і він там не міг потрапити до президента. Я сподіваюся, що президенту вистачить совісті і здорового глузду заветувати цей законопроект і викинути його в смітник або просто кудись покласти. Тому що про що йде мова? Мова йде про те, що цим законом, ну, окрім того, що він безглуздий, і, наприклад, в Харкові буде світати о 3-й ранку, а сонце буде сідати о 8-й вечора. Ну, тобто це житуха буде прям не дай Боже. А якщо ми з вами говоримо не просто про відсутність комфорту і адекватності в такому законопроєкті, давайте ще поговоримо про економіку. Це означає, що коли ви будете приходити додому, вам раніше треба буде вмикати світло.